Супер. Так зараз виглядає готове до роботи обладнання лінійного прискорювача променевої дистанційної терапії. Директор Запорізького регіонального протипухлинного центру Михайло Єсаянц каже, сучасне обладнання дозволить ефективно лікувати пухлину, не ушкоджуючи інші органи та шкіру. Лінійний прискорювач – це сучасний метод радіотерапії. Це той метод, який використовується для лікування 70% пухлин. І цей метод є одним із ключових етапів лікування пухлинного процесу. Тут будуть обслуговуватись мешканці Запорізької області. Близько 500 людей щороку ми зможемо обслужити. В залежності від розташування пухлини та її розміру, лікування може сягати від 20 до 40 процедур щодня. Завтра у новому корпусі планують розпочати прийом. Радіотерапія охоплює майже всі локалізації, наприклад, головного мозку, грудної порожини, брюшної порожини, малого тазу, кінцівок, хребта і так далі. Там яких тканин також. Цей апарат забезпечує підведення максимальних доз до пухлини і її розрушення, і мінімальних доз до здорових тканин та органів. Ми готові лікувати 4 перших пацієнтів з різними локалізаціями. Згідно норм експлуатації лінійного прискорювача, в середньому максимально 50 пацієнтів можуть отримувати променеву терапію за сутки. Послуга для хворих буде сплачуватись за кошти Національної служби здоров'я, каже Михайло Єсаянц. Загальна вартість встановленого медичного обладнання – 64 мільйони 850 тисяч гривень. Це була спільна робота обласної адміністрації, спільна робота обласної ради. Практично весь депутатський корпус, жоден не був проти чи утримався. Весь депутатський корпус підтримав і було ухвалене рішення щодо старту цього проєкту і були виділені кошти. Із Державного фонду регіонального розвитку і виділив Ляшко Олег Валерійович 23 мільйони з соцекономрозвитку. І обласний бюджет виділив кошти, міський бюджет Запоріжжя та бюджет Енергодару. Михайло Єсаянц каже, у планах на майбутнє встановити ще один прискорювач променевої дистанційної терапії у протипухлинному центрі. Ольга Іванова, Геннадій Корчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.